15-річний Андрій Коваленко на чемпіонаті України серед юніорів у Дніпрі здобув срібну медаль в плаванні на дистанції 100 метрів стилем батерфляй та бронзу на 100-метрівці тим же метеликом. Для відпрацювання кожної дистанції потрібно багато тренуватися, кожен день по два тренування, не пропускаючи, відпрацьовувати такі аспекти плавання, як повороти, старти, виходи під водою. Ми також кожен вечір перед тренуванням на воді займаємося в сухому залі і бігаємо в манежі. Відрив від чемпіона був невеликим, каже Андрій Коваленко. На 50-метрівці на 40 сотих секунди, а на 100-метрівці на 1,5 секунди. Андрій Коваленко виконав норматив майстра спорту України. В місті Харкові на чемпіонаті України. В місті Харків на чемпіонаті України серед юніорів проплив 100 метрів батерфляєм за 57.30. Це норматив майстра спорту України. Вчора я підходив в медкабінет, і ми там по записям предыдущим дивилися, що він, виходить, як другий хлопець, який зробив в цьому віці 15 років, виконав норматив майстра спорту. Ярослав Савелюк на чемпіонаті України у Львові серед юнаків на 200-метрівці стилем брас був срібним призером. Я проплив за 2 хвилини 43 секунди і 27 сотих секунди. Це доволі непоганий результат, так як я покращив на 4 секунди. Ці хлопці разом із іншими плавцями займаються плаванням двічі на день по 3,5 години. У тиждень мають 11 тренувань, каже Ярослав Савелюк. Заступник директора центру Віра Коваленко каже, такі результати з'явилися 4 роки тому. На протяжении останніх 10 років. Протягом останніх 10 років це найкращий результат в нашій школі і в області. Останні 3-4 роки наші кращі спортсмени входять до трійки сильніших в Україні. І це дуже приємно, що Коваленко виконав норматив майстра спорту України. А Ярослав Савелюк вперше брав участь у чемпіонаті України серед юнаків і посів друге місце. Конкуренція в плаванні зараз дуже висока, не дивлячись, що в плаванні після Клочкової був деякий спад, наші вихованці тепер добре виступають. За словами Віри Коваленко, в плавців Хмельницького центру довго не було високих результатів на всеукраїнських змаганнях. По 10 років тому басейн був закритий на капітальний ремонт, який тривав 3 роки. Ми підтримували форму в дитячому басейнику, в жабенятнику і так тренувалися. На початку літа в спортсменів чергові національні старти, тож теперішні призери України розпочали підготовку до всеукраїнських змагань. Світлана Коробок, Дем'ян Цегольник, новини Поділля Центр.